482. Наче всього 3 цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, Чому домашню картоплю я їсти не рекомендую. що таке картопля еліта та супереліта. В Україні нема виробників картоплі фрі. Далеко не вся картопля підходить для чіпсів. Є окрема картопля для чіпсів. Секрети, як вирощувати 20 тисяч тонн картоплі на рік. На будь-якому ґрунті без вологи нічого не буде. І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. Зроблено в Україні. До речі, чи відомо вам, що картопля має більше хромосом, ніж людина? У людини 46, а у картоплі 48. Знайомтесь, фермерське господарство Аделаїда. Засноване у 1992 році. Головна спеціалізація – картопля. Та елітна насіннева картопля першої та другої репродукції. Сьогодні, говорячи про картоплярство, це, напевне, в рослинництві, в польовому рослинництві, найскладніша культура, яка кожен рік веде себе по-іншому, на яку дуже сильно впливає погода. Я копав картоплю дуже давно. Віть, ти давно копав картоплю? Сьогодні зранку. Для картоплі саме головне – це температурний режим. Якщо в день температура піднімається вище 28 градусів, а всередині гребня ми ставимо термометри і міряємо, яка температура всередині. Якщо там температура піднімається вище 24 градусів, це значить, що картопля нагріта. І ми не можемо її викопати і покласти одразу в сховище, бо там вона запариться і почне псуватися. Наше господарство абсолютно сімейне господарство. Починали ми разом із дружиною, і з тещею. Потім до нас приєдналися діти. Зараз велика сім'я Аделаїда – це всіх тих, хто зараз працює у нас в господарстві. До речі, як визначити, чи буде під кущом урожай, чи не буде, треба дивитися саме на товщину стебла. Чим стебло довше, тим буде кращий урожай. Не чим більше, не чим зеленіше. Все залежить саме від товщини стебла і здатності картоплі робити відтік. Фермерське господарство Аделаїда було засновано на лівому березі Херсонщини, яка зараз знаходиться в окупації, село Чулаківка. У 2021 році у нас було проведено реконструкцію зрошувальних систем і мали майже 1800 гектар зрошувальної землі з абсолютно новою технікою, новими водоводами, з усім новим. Побудували там велике сховище на 15 тисяч тонн. І, на жаль, зараз воно все залишилося в окупації. Ми зробили рух на північ, виїхали сюди всі спеціалісти, більшість людей, які з нами працювали. І ми продовжили тут роботу. Ого, ого, який він величезний цей кущ. Мама родна. Оце український сорт Фединія. І він дуже наближений до того, що вирощували наші бабусі, дідусі. З нього пюрешка. Пюрешка, суп. Пюрешка, супи такі Ну речі. це да. не на фрішку. Не на фрішку, не на чіпси. Це саме столовий сорт для приготування вдома, в ресторанах і так далі. Ми вимушені були працювати дуже інтенсивно, дуже по-новому, технологічно. Ми вирощуємо зараз в Житомирській області майже 500 гектар картоплі. Ми впроваджуємо тут зрошення, тому що без зрошення вирощувати картоплю навіть на півночі України вже неможливо. І впроваджуємо нові технології в зберіганні, в усьому іншому. Це хімія, це добрива, це захист, це обробка ґрунту, це хімічна меліорація ґрунту, це зрошення, це все. Зараз ми ведемо зонування наших полів, зараз ми ведемо поглиблений аналіз, у нас буде накопичення всієї інформації даних, і ми перейдемо до точного землеробства, про яке зараз багато хто говорить, але мало хто знає, що це таке. А що це таке точне землеробство? Ну, це коли в тебе земля розбита по гектару, і кожен гектар ти розумієш, який тут стан ґрунту. І потім цей кожен гектар ще контролюється, як там росте рослина, і який елемент туди потрібно дати.
Це використання природних речовин, вапна, доломіту або синтетичних, таких як фосфогіпс, для покращення стану ґрунту і його хімічних і фізичних властивостей. До прикладу, там, де високий вміст магнію, ми маємо грудку, збитий ґрунт, погану прохідність води і інші проблеми. Там, де у нас навпаки магнію йде дефіцит, але там надлишок кальцію, то ми маємо протилежну ситуацію. У нас вода проходить занадто швидко, не затримується в ґрунті, і рослини там більш підтверджені засухам і іншим проблемам. Зараз початок вересня місяця, дощів вже не було більше 20 днів, але у нас земля, перше, тримає вологу, по-друге, вона абсолютно легко копається. І це ж не чорнозем. Це абсолютно не чорнозем. Багато хто вважає, що чорнозем – це найкраща земля, але я скажу, що для кожної землі свої культури. І, відповідно, немає поганої землі, є погані господарі, які не вміють працювати зі своєю землею. Наскільки цей бізнес прибутковий? Все залежить від того, наскільки ти вкладаєшся і наскільки, яка велика віддача є. Якщо ти вмієш з землею працювати, якщо ти вмієш її слухати, і якщо твоя робота системна, а не ти кидаєшся зі сторони в сторону, то, звісно, це виходить на дуже гарні прибутки і на дуже гарні результати. I wish I knew. В пік збирання картоплі у вересні, в жовтні місяці ця ціна, звісно, найнижча. Тому що всі її збирають, Багато ринок картоплі, перенасичений. да. Потім, коли сезон закінчується збирання, приходять морози, картоплю потрібно десь заховати, щоб вона не змерзла, і потім ціна піднімається. Картопляний бізнес – це про сховище. Про сховище? Той, хто має сховище, той може займатися картопляним бізнесом. Тому що тоді це бізнес. Тоді ти ту картоплю, яку викопав, ховаєш, зберігаєш і можеш продавати її потім весь сезон. І тоді вже говоримо про іншу ціну, говоримо про твою стабільність поставок картоплі, тому що всі люблять стабільність. І переробники люблять стабільність, і супермаркети люблять стабільність. Всі. У нас немає достатніх потужностей, достатньої кількості сховищ для того, щоб зберігати картоплю. Тому що зараз ми нараховуємо взагалі десь в Україні на 350 тисяч тонн зберігання картоплі. При мінімальній потребі в 600 тисяч тонн. Це сама мінімальна потреба. Але якщо ми будемо йти в переробку картоплі, то нам потрібно сховищ для зберігання десь близько 1 мільйона тонн картоплі. Тяну. О. Оце голландський сорт Challenger. Він вирощується для картоплі фрі. Так прикольно, вона прям, всі ідеальної форми. Якщо оця от українська, дійсно, вона більша, але отака. То ці прям, диви. 1, 2, вони всі прям от ідеальної форми. А коли взагалі от збирають картоплю? Я думав, що ми приїдемо, вже буде зібрано. З 15 по 30 вересня – найкращий час. Бо з початку жовтня вже можуть бути приморозки. Це в нас Це у нас картопля чіпсового сорту, сорт Брук. Він дуже нам подобається, бо він досить засухостійкий і дає непоганий результат. Вона, як правило, росте трошки менше, ніж вся інша картопля, тому що їй треба набрати більше сухих речовин і, відповідно, краще попрацювати. І вигнати велику бульбу набагато складніше. Але у ній більший вміст іде саме крохмалю, сухих речовин, оптимальний рівень цукрівок, і, відповідно, ми отримаємо дуже круту, класну жарку. завжди в економіці заробляються гроші, оця от додана вартість. Да? Тобто є картопля, можна продати картоплю, а можна продати вже пюрешку, а можна продати вже картоплю фрі. І вони всі дорожчі, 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 дорожчі. Так, це той тренд, який зараз в Україні йде дуже швидкими темпами. Люди переходять на швидке харчування, люди переходять на харчування в кафешках, на замовлення, ще на щось. Це ті, хто інтенсивно працюють, і тим, кому нема коли чистить картоплю. Якщо там моя бабуся чистила картоплинку
картоплю це свиням, це собі в чавунчик, то менший син ні в якому разі не буде чистити картоплю. Він буде їсти тільки фрі, він буде їсти тільки ту картоплю, яка вже є напівфабрикатом, і зрозуміло, що всі намагаються найменше часу витрачати на те, щоб готувати картоплю. Україна не може експортувати в Європу із-за карантинних обмежень картоплю. Європа для нас закрита, це табу. Крохмаль, готовий продукт, будь ласка. Якщо б вироблялася картопля фрі, будь ласка, ринок фрі Що не значить, обмежений. якщо б вироблялося? В Україні нема виробників картоплі фрі. Вся картопля фрі, яку ми споживаємо в магазинах і в супермаркетах, це імпортована картопля з Польщі. І це величезні суми валюти, потрачені на те, що картоплю фрі ми завозимо в Україну. І це величезна проблема для України. Я щось думав, що Макдональдс продає нашу українську картоплю, наприклад, чи там в магазинах, що в ресторанах це не наша картопля? Ні. Це не наша картопля. Тому що якщо ми візьмемо навіть по сировині, товарна картопля, ну вона завжди, особливо в той період, який вам казав, вересень, жовтень, в валюті зразу кажемо, вона коштує десь 15-16 для виробника. Чіпсова картопля, яка набагато складніша у вирощуванні, яка дає меншу врожайність, вона коштує 20, умовно, центів. А якщо ми візьмемо картоплю фрі, то в Європі зараз контрактна ціна на картоплю фрі у виробника 32-33 євроцента. Вирощування чіпсової картоплі – це дуже високий рівень. А вирощування картоплі фрі – це вищий пілотаж. Фрі-картопля повинна бути дуже велика в розмірах, бажано продовгувата і з тими відсотками сухих речовин, які є. Це теж обмежена кількість сортів в усьому світі. До речі, багато хто вважає, що картоплю фрі винайшли в США, але це не так. В англомовних країнах її навіть називають French fries, тобто картопля по-французьки. Але і це неправда, адже картоплю фрі вперше приготували в Бельгії в кінці 17 століття. Отакої. Да, зараз в Україні з'явилось декілька маленьких компаній, які просто пробують умовно в домашніх умовах таких робити картоплю фрі. У них це може і виходить, це добре, але це дуже трошки. Ринок переробленої картоплі на фрі у світі росте 5% в рік. Перспективи просто сумасшедші. Але це повинно навчитися робити. Поляки це роблять, і всі кажуть, так поляки ж роблять. Ну, там, де поляки роблять, це північніше України на 100, 150, 200 кілометрів. Це випадає вологи більше там на 100 міліметрів чи на 80 міліметрів. І це набагато м'якший клімат, де немає цієї 27-30 градусної жари, який до нас заходить. Тому, коли ми говоримо про фрішний завод в Україні, то я вважаю, що це повинна бути кооперація достатньо крупних виробників картоплі, які зможуть технологічно його виростити і які зможуть забезпечити цей завод в Україні картоплею. І взагалі, коли ми говоримо про картоплярство, то переробка повинна займати мінімум половину. Саме розвитку професійного картоплярства країні, державі потрібно приділяти хоч якусь увагу. Хоча б його хоча б прирівняти будівництво сховищ до будівництва переробних підприємств. Це дуже близько. У нас не з'явиться переробка картоплі, той же самий фрі, який на 60 тисяч тонн картоплі, без того, що підприємства саме під цей завод побудують або будуть мати 60 тисяч тонн сховищ. Після сховищ з'явиться переробка. Мозговий центр нашого господарства, наша лабораторія. Тут ми проводимо аналізи абсолютно всієї картоплі. На сьогоднішній день вимоги до картоплі, особливо яка йде на чіпси, надзвичайно високі. І тут ми фактично відновлюємо весь технологічний процес для того, щоб на заводі вже безпосередньо виробники розуміли, що до них їде і що треба робити. Це наш зразочок, який ми тільки що відібрали на полі чіпсової картоплі. І зараз ми її порівняємо в смаженні з столовою картоплею, який результат ми отримаємо. Для початку ми перевіряємо вміст сухих речовин. Це принципово для чіпсової картоплі, оскільки при смаженні вся вода випаровується і залишаються лише сухі речовини. Далі ми її чистимо, нарізаємо, промиваємо, прочищаємо. У нашому фритюрі вона вже далі смажиться. Основні наші клієнти, кому ми постачаємо нашу картоплю, це підприємства, які переробляють картоплю. Це, перш за все, чіпсові компанії,
які закуповують у нас картоплю. Знаю, що чіпси Лейс робляться з вашої картоплі. Чіпси Лейс – це основний наш компанія PepsiCo, Сандора, які є основними нашими клієнтами, от яким ми поставляємо в цьому році близько 8 тисяч тонн. До війни ми поставляли 12 тисяч тонн. І компанія Чіпстер, Дніпропетровська, український виробник, ми теж їм поставляємо картоплю. Ну от, Євген, ми посмажили картоплю, чіпсову, столову, результат на лице. Ну, Тобто прямо. в столовій картоплі за рахунок наявності дуже великої кількості редукуючих цукрів, вони при смаженні карамелізуються і вона темніє. І, відповідно, вона втрачає і смакові якості, і візуально виглядає дуже негарно. В чіпсовій картоплі в неї ці процеси більш стабілізовані, в неї всі цукри переходять в крохмали і, відповідно, немає цих вільних редукуючих цукрів. Я вже як навчений, спробувавши, скажу, що ця набагато смачніша. Я навіть не знав, що є окрема картопля для чіпсів. Що це прям зовсім інша картопля. Набагато складніше у вирощуванні в усьому. І якщо говорять, мами переживають за те, що чіпси не такі або ще щось не таке, там є свої нюанси. Чіпси, які пожарені на соняшниковій олії, я не бачу взагалі ніяких проблем. Я бачу проблему у тому, що приправи можуть відігравати, в великій кількості можуть відігравати негативну роль. Я бачу в тому, що якщо це старе обладнання і жарять чіпс, то на останній стадії виходу чіпса виробляється дійсно непозитивна речовина, яка впливає на розвиток ракових пухлин. Але це тільки в тих, хто жарить не на тому маслі, яке потрібно, і який не витримує температури, і де стоїть старе обладнання. Тому чіпси пожарені так, як потрібно, без приправ, сьогодні в Європі самі популярні. Зрозуміло, чому чіпси Лейс найкращі. Тому що вони дуже багато уваги приділяють якості продукції. І якщо навіть десь картопля йде неякісно, на фотосепарації вони відкидають ту картоплю і пропускають в пачку дуже якісну картоплю. Зрозуміло, що вони втрачають на цьому і втрачають багато, тому що картоплина, яка вже пройшла прожарку, олія на неї потратилась, а це дуже велика кількість затрат. Сам процесінг дуже дорогий, але вони відкидають її і в пачку допускають тільки високої якості продукції. Але сьогодні вся картопля, яка робиться Лейс, вона українська. Можливо, є якісь і польські варіанти, але для цього ви берете пачку, і на пачці є невеличкий штрих-код. І якщо там написано ЮА, то це вироблено в Україні, на нашому заводі, з нашої картоплі, і там відповідальна якість. Ходімо, покажу наш комбайн. Він заміняє приблизно 100 людей, які вручну збирають картоплю. 100 людей! 100 людей. Це німецький комбайн компанії Гріме. І основна його задача – це відібрати землю від картоплі, щоб на виході ми мали чисту, гарну картоплю без землі. Принцип його роботи полягає в тому, що на цьому етапі він забирає 2 ряди картоплі, і далі йде система сепараторів, які поступово очищають картоплю від землі. На кожному етапі відділяється все більше, більше і більше землі. З іншого боку, от ти приходиш на ринок, да? Бабуся каже, от домашня картопля, вирощена отут у мене на городі. Ну, це домашня картопля. Це ж... Це зовсім окрема історія. Бабуся що робить? Чи ті, хто живуть в селі і садять картоплю? Вони спочатку гній кучками розкидали на протязі року. За зиму цей гній кучками вимив азот в ґрунт, промив. Причому азот дуже активний, тому що висипають на город не перегній, а гній, в якому дуже багато нітратів, дуже багато азоту. Потім виходиш до бабусі на город, у неї отак кучками росте картопля, тут велика, тут мала, де була кучка, там велика. Ага. Там виростає така картоплина гарненька, але в ній подвійна норма нітратів. І потім ви з'їли цієї домашньої картопельки, а вам погано. Є друга частина питання. Наприклад, ми обробляємо проти жука каролацького насінневу картоплину, і потім лише один раз обробляємо проти жука
всі поля, обробляємо сучасними препаратами, які абсолютно сертифіковані, які мають найкращий ефект проти жука. Одної обробки достатньо для того, щоб він зник. Тому що жук має дуже сильну мутацію, і він дуже швидко звикає до будь-якого інсектициду. Він дуже швидко, 5 років, і жук уже змутував, і цей інсектицид уже не працює. Що робить людина, яка на городі? Вона йде на ринок, де в таких розфасованих баночках невідомого походження продають пестициди. І от цією баночкою побризкала, не один разочок пройшла акуратно нужною нормою, а струєю, поки жук не впаде, збила його штука, він упав той жук, але не отравився. Він виліз назад, пішла маня, це не підходить, дай друге. Потім дай третє, четверте, і так за рік обробляють декілька разів потрійними нормами. І оці всі солі важких металів, якими вони обрискують, опрацьовують цю картоплю, воно, звісно, потім затягується в картоплину. І тому це друга частина, чому домашню картоплю я їсти не рекомендую. Ті, хто вирощують професійно, по-перше, в нас завжди перевіряють. Навіть на переробку ми віддаємо з величезним пакетом перевіреної картоплі на радіонукліди, на солі важких металів, на нітрати, на все ми обов'язково в лабораторіях перевіряємо. Так само підприємства, які його отримують, або супермаркет, який купує у професійного виробника, він обов'язково перевіряє. Чим менше людей вирощують картоплі на присадибних ділянках, тим вище благосостояння нації. І це слова, які абсолютно правдиві. Ми ж ніде в Німеччині не бачимо, чи в будь-якій європейській країні, в Сполучених Штатах, щоб вдома, на городі або на присадибній ділянці хтось вирощував картоплю. Тому що це нелогічно, це архаїзм на сьогоднішній день, який приводить до того, що люди не рахують свій час, не рахують нічого. Але це все старі люди, люди середнього віку. Вони вже не хочуть вирощувати цю картоплю, яку можна піти через дорогу в супермаркет і придбати за 10-12 гривень в середньому, якщо ми візьмемо за 5 років. Тобто це агрегат, який вже безпосередньо висипає картоплю в контейнери. Тут спеціально зроблена система для того, щоб вона не билася і перепад висоти був мінімальний. Ага. А що це за цифри? Це показує, скільки кілограм насипалося. Тобто на даний момент у цьому бункеру 300 кілограм. Він доходить ровно до тонни, Так, до тонни і зупиняється. Ми його налаштували, щоб він набирав не більше, ніж тонну картоплі. Існує така думка, що Україна – це житниця світу. Такий чорнозем в нас, така земля, що палку встромив, і воно все буде рости. В Ізраїлі є чорнозем? Нема. А найбільша врожайність де? В Ізраїлі. В Ізраїлі. От це перший показник. Далі, якщо ми говоримо просто по ґрунтах, по чорнозему. В Україні є золотий пояс, який тягнеться там із Західної України, з Прикарпаття, через Вінницю, Черкащину, Полтавщину і до Харківщини. Це ґрунти, які мають 2-3% гумуса, і це ґрунти, на які попадає волога. На будь-якому ґрунті без вологи нічого не буде. Це дві складові, які роблять цей золотий пояс зрозумілим. Якщо ми опускаємося вниз до Херсонщини, де пісок і де гумус 1,2, 1,3, десь 1,5, то це вже інша історія. І де спекота, і де в рік випадає 350 мм опадів, то тут тільки зрошення. Тобто ґрунт – це не головне. Зрошення – це сьогодні більш важливе, ніж ґрунт. Принцип роботи самої машини. Там ви бачили насосну станцію, яка подає воду під високим тиском, близько 8-9 барів. Потім ця вся вода попадає в общу систему. По цьому шлангу вона рухається далі в поливні труби і уходить Туди на полив. на пістолет на полив. Тут же знаходиться додатковий редуктор, куди частинка водички заходить, і за допомогою цього редуктора ми обертаємо саме колесо, що дозволяє поступово скручувати машину. Відповідно, який результат ми маємо? У нас іде постійний вилив, яка машина поступово рухається, і ми рівномірно поливаємо всю площу приблизно однаковою дозою. Тобто приїжджає ця машина, її викатують туди якомога далі, і вона сама підкатує. І вона сама потім себе скручує. Все вірно. Розкажіть мені про вашу релокацію. Ми витягнули всіх, кого могли.
Ми пропонували всім, що ви приїдете, вам буде яке-не-яке житло, вам буде обов'язково робота. Це дуже-дуже важливо, тому що люди – це головне. На жаль, напевне, в нас немає оцього розуміння в державі. Саме це питання саме болюче. Це ті люди, які не залишилися там, бізнес, який переїхав сюди і, на жаль, отримав одні проблеми. Ті, в кого були кредити, в тому числі і у нас. Ні одної гривні нам ніхто не списав. Нам в якійсь частині реструктуризували, тим паче, що в основі своїй всі кредити, які бралися, це бралися на зрошення на півдні і бралися на це сховище, на інвестиційні наші проблеми. Все залишилось там. Все залишилось тобто взяли там. в кредит, Да. побудували, воно залишилось там, а гроші віддай. А гроші віддай тут. Так от люди, які втратили там усе, вискочили на якійсь машині з чемоданом і мають якусь там квартиру на неокупованій території, їх приходять банки і доганяють, забирають машини, забирають квартири. Банки, які заробили за півроку 80 мільярдів гривень, а заборгованість у тих підприємств, хто виїхав сюди, але в кого там залишилося, всього 32 мільярда гривень. І банки, не заробивши 80 мільярдів, вони не хочуть заморозити оці кредити на 5-10 років, хоча б до кінця війни, рік там два. Саме цінне це ті люди, які робили там бізнес, які платили податки, які знають, як його робити. Тому що втратити тих людей, які вміють організовувати, це ж не такий великий відсоток. Це 4%, які здатні робити бізнес, вміють керувати, брати на себе відповідальність і все інше. Це наш новий сортувальний комплекс, який ми запустили в цьому році за допомогою USAID. Це обладнання, де проходить фінальна доочистка картоплі і розподіл її по фракціям. Тобто, щоб в крупну картоплю не попадала маленька картопля, а в маленьку велика. Це обладнання зробили в місті Славутич, українська компанія Technologies Україна. І воно одне з найбільших в Україні в принципі. Зроблено в Україні. Це у нас складається в першу чергу з приймального бункера, куди висипається картопля з машин. Далі йде транспортер, який вирівнює поток. Перший сепаратор, який забирає найменшу землю грудку. І далі у нас йде ручна інспекція, де дівчата відкидають всю грудку, яка йде. Далі той трясучийся транспортер, це калібратор. В ньому ми бачимо, що є перфорація, є дирочки. І саме в ці дирочки пропадає сама маленька картопля. І ми бачимо, що картопля ділиться на два потоки, на менший і на більший, які потім рухаються і наповнюють в контейнерах. Ну і це вже останній етап перед відправкою картоплі в супермаркети, коли відбувається фінальна інспекція якості і запаковка безпосередньо в сітки, звідки картопля відправляється в українські магазини. Ну ось і все. Картопля готова відправитись до супермаркетів. Там проблема, тут проблема, зрошення, інвестиції, багато складнощів. І все одно, виїхавши з Херсону, ви залишились в Україні, розвиваєте бізнес, будуєте нове виробництво. Я знаю, я впевнений, що я повернусь додому, на лівий берег Херсонщини. 7 поколінь, прізвище Рибалко, прожили на Херсонщині на лівому березі. Це моя батьківщина, це там, де я народився, де могили. Ми не можемо його дати. Ми не маємо права. Я дуже багато поїздив по світу. І колись почув таку байку про те, що українець в Португалії йде і розказує, як тут гарно. Як гарно тут, чисто, все гарно, все хорошо, все нормально. А сидить старий португалець і каже: ти з України? Да, що ти тут робиш? Він каже: ну як, я приїхав працювати, у вас тут гарно, хорошо. Каже: ти приїхав зараз, а мій дід по цій дорозі йшов, коли тут було болото, каміння і пиляка. Так от він став і зробив оцю дорогу. А цей будинок побудував мій батько. А оце зробив я. Тобто для своєї країни, де ти народився, там і пригодився. Це твоя країна. Ти не можеш її поміняти і поїхати кудись. Її треба захищати, тут треба робити. Як ви будуєте, що ви робите, що ви творите? На вулиці війна, а ви будуєте, інвестуєте і вкладаєте такі кошти.
та ми тут будемо жити. Якщо ми будемо впевнені, що ми тут будемо жити, інвестувати і вкладати кошти сюди, ми тут будемо жити. Перше, я абсолютно вірю в Україну, я вірю в молодь. Ця війна так їх закалила, вона їх зробила такими дуже потужними, правильними, справедливими. І суспільство наше настільки виросло, що потенціал цього суспільства величезний. А як на вашу думку, в чому сила України? В свободі, В свободі. у волі. Тільки в цьому. Більше нема ні в чому. Найвища цінність воля. Найвища цінність воля. Краще й не скажеш. Це про Україну, це про українців.